Якщо у вас є знайомі військові, обов'язково розкажіть їм про центр ментального здоров'я. Ви можете знайти цей сюжет на наших сторінках у соцмережах – Фейсбуці, Інстаграмі та на Ютубі. Зараз ви бачите посилання на своїх екранах. А ми продовжимо розповідати вам історію українських бійців, історії мужності та щирої дружби побратимів. Напевно, таке братерство можливо лише на фронті. Ніхто не має більшої любові, як той, хто душу покладе за друзів. Дивіться далі історію військового пілота дронів Ігоря Дробота, котрий відновлюється після важкого поранення. Побратим розробив для нього унікальний девайс, єдиний на весь світ. Взяв і ще коли служив в патрульній часті, дуже хотілося, знаєте, в хаті якусь тваринку. Почухати, знаєте, воно як погане настроєння, тваринка, воно якось немного повишає настроєння. Тепер цей котик, котрому військовослужбовець колись подарував дім, дарує своє тепло і підбадьорює воїна, який отримав важкі поранення на фронті. Вона, так скажемо, мені дух піднімає. Це там, де я, там і вона. 26-річний Ігор Дробот народився в місті Золотоноша, що на Черкащині. Після закінчення школи вступив до художньо-технічного коледжу, адже завжди захоплювався технікою і мріяв працювати в ІТ. Полюбляв це там паяти всякі безділушки, це мені нравилось там. Ще в дитинстві моторчик, у мене машинка була, і я з цієї машинки, виходить, моторчики на колесах були і приводи. І переділав на лодочку, і там, коротше, на лодці вже. З машинки вийшла лодочка. Паралельно з навчанням хлопець підробляв різноробом. Так було до 2018 року. Тоді Ігор розпочав свою строкову службу. Спершу був у патрульному батальйоні, пізніше збагнув, що хоче продовжувати військову кар'єру. Захотілося десь на зв'язок піти, іменно такого. Там була якраз посада технік ТЗО, технічні засоби охорони, тобто відеонагляд, сигналізація. Відправили в Золочі вчитися, одучився в Золочі, повернувся назад в Київ. Потім якось так захотілося кар'єрного зросту і предложили посаду в штабі. По відбору якраз прийшов туди якраз на ту посаду і служив там. Коли Росія розпочала Велику війну, Ігор вирішив служити у бойовій частині. Чоловік пройшов навчання на пілота ударних дронів і потрапив до 4-ї бригади швидкого реагування Національної гвардії України «Рубіж». 23-го року, влітку 23-го року була перша ротація на Бахмутський напрямок, під Спірне. Там теж, в принципі, що там розказати, було жарко часом, виконували свою роботу як могли, тобто і виконували на 100%, бувало на 120%. 1 січня 2024 року Ігор разом із побратимами отримав важливе бойове завдання, але ворог дізнався про місію і завдав удару першим. Виявлена була ціль ворожа – КСП Кацапське. Дуже був азарт великий відпрацювати туди. І, тобто, вони вже, мабуть, вижидали, що ми будемо злітати, і, тобто, нанесли удар завчасно. Ворожий дрон прилетів просто на позицію наших захисників. Ігор був важко поранений. На допомогу прийшов друг дитинства, з яким він пліч-опліч боронив країну. Зразу, що я побачив, це те, що у його, руки взагалі не було. Руки зовсім не було. Потім я кажу, ти можеш, відкрити очі, щоб я глянув, а він каже, я не можу. Вони там кров'ю були залиті просто і... Як вам сказати? Картина дуже, коли ти з побратимами з 5 класу дружиш і бачиш його в такому становищі, то я вам скажу, це дуже тяжко. Перше, що я зробив, це відтягнув від зони ураження його. Там, де він був, я його відтягнув трохи в безпечніше місце, і там вже почали надавати медичну допомогу. І визвав в цей же час евакуацію. Воїна стабілізували у Дніпровському шпиталі. Він вижив, але втратив руку, майже втратив зір і отримав численні поранення ніг та обличчя. Першими до лікарні приїхали батьки і дружина. Я сама перша полетіла, бо я розуміла, я його дуже сильно хочу побачити. Мені було так спокійніше, бо я їхала цілу дорогу, мені саме головне було, щоб він був живий. І коли я його побачила, Мені не важливо було, який він, в якому він состоянні. Я просто його бачу, він посміхається, він підтримує, і він просто живий. Він навіть не був в якомусь погніченому настрої, він був позитивний, він був посміхався, він дарував нам позитив. Із Дніпра захисника перевезли до Київського шпиталю. Він пережив не одну операцію і попереду ще довгий шлях реабілітації. Аби швидше повернути друга до звичайного життя, побратим Сергій змайстрував для Ігоря унікальний ігровий джойстик. Він знає, що в мене захоплення така, там, ігрова індустрія, мені цікаво про новинки там узнати, така, типу. І, в принципі, він зрозумів, що треба джойстик якийсь. Він приїхав в реанімацію до мене, я кажу, та це треба, мабуть, приставку продавати. Типу, ну, смисл, приставка буде вдома, я однорукий, там, ну, смисл, а з протезом вже не пограю. Не знайшовши в Україні таких пристроїв, Сергій натрапив в інтернеті на відео про конструювання девайса, роздрукував деталі на 3D-принтері, власноруч усе зібрав і подарував другу. Важкувато поначалу, приходиться привикати, звісно, бо коли ти привик двома руками грати, а тут одразу треба одною, то, звісно, треба привикати. Ну, в принципі, реванші вже беру потихеньку. А це аркадний, так скажемо, джойстик і для Xbox так само. Тобто, ну, це більш аркадна версія, для цього він так само Сергій подарував, бо на ньому важко, тобто, управляти, тобто, треба ще стіком же управляти. І, тобто, це ложиш під собі, під ногу. Ну, куди зручно просто це. Може, там, якщо протез появиться, і протезом зможу там управляти. А так, то поки ногою, і, тобто, управляєш, туди-сюди ходиш, там, і все нормально. Попереду у воїна ще протезування та тривала реабілітація. Але завдяки підтримці близьких він не занепадає духом і мріє повернутися на службу.